злих. В Україні виявили перший випадок інфікування новим штамом омікроном. Звідки прилетіла хвора та чому мутація шириться так стрімко? Грандіозна фальшивка. У США судять жінку, яка заробила сотні мільйонів доларів на вигаданій сенсації. Чому інвестори 12 років вірили в обман? Друга Пізанська. У Черкасах монумент «Батьківщина мати» нахилився і може впасти будь-якої миті. Хто довів його до такого стану? Головна ялинка країни. У столиці запалили новорічне дерево заввишки 30 метрів, а центр міста засяяв кілометрами гірлянд. Який Київ нині? Про події України та світу дізнаєтесь в подробицях у студії Катерина Лисенко. Вітаю! Омікрон в Україні. Перший випадок інфікування цим штамом коронавірусу виявила жінка, яка повернулася з Об'єднаних Арабських Еміратів. Про це повідомив очільник МОЗ Віктор Ляшко. Перебіг хвороби у пацієнтки неважкий. Новий різновид ковіду фіксують скрізь на планеті. На сьогодні вже близько сотні країн повідомили про недужих. Поширення омікрону відбувається на фоні епідемії іншого штаму – дельти. Через це країни посилюють ковідні обмеження. ВООЗ попереджає – найгірше попереду. Наші кореспонденти розкажуть, чому. Він поширюється шаленими темпами. Він вже тут. Цей штам стане домінантним упродовж наступних 48 годин. Півтора-три дні достатньо, щоб кількість заражених омікроном подвоїлася, кажуть Всесвітні організації охорони здоров'я. Новий штам вже циркулює у 89 країнах світу. З такими темпами інфікування лікарні неодмінно чекає колапс. Госпіталізація у Великій Британії та Південній Африці надалі зростає. І враховуючи кількість випадків, яких стрімко більшає, цілком можливо, що системи охорони здоров'я можуть зіштовхнутися із перевантаженням. Особливість цього варіанту – він блискавично шириться у країнах з високим рівнем імунітету до коронавірусу. Чи це пов'язано з його здатністю ухилятися від захисної реакції організму, чи винна його заразність – у ВООЗ наразі гадки не мають. І хоча там заявили, що попередні дослідження вказують, вакцини гірше захищають від омікрону, увесь світ намагається прискорити темпи щеплення. Хто не щепився, на вас чекає зима тяжких хвороб і врешті смерті. Вас та ваші родини. Лікарні можуть не витримати навантаження. 1 квітня у глобальній науковій базі даних GSAID відсоток виявлених випадків зараження дельтою знизився порівняно з іншими варіантами коронавірусу. При цьому статистика добових інфікувань у деяких країнах б'є рекорди. Велика Британія вперше від початку пандемії напередодні виявила 93 тисячі нових недужих. З офіційними даними, з них 10 тисяч підхопили омікрон. Тамтешній уряд розмірковує над запровадженням суворих обмежень просто під час різдвяних свят. А сусідня Франція вже заборонила вільний в'їзд британців на свою територію. Він розповсюджується у Європі зі швидкістю світла. Що 2-3 дні маємо вдвічі більше хворих. У Франції вже зафіксовано кілька сотень випадків. Гадаємо, на початку 2022-го він стане основним варіантом в країні. Французький уряд закликає громадян здати тест на ковід, перш ніж святкувати Різдво, і вже попередив. Аби уникнути масових зібрань, скасовує традиційний салют, який планували 31 грудня у Парижі, а також виступ діджеїв на Єлисейських полях. Водночас Ірландія, де напередодні серед нових інфікованих у третини виявили омікрон, запроваджує комендантську годину. Після 8-ї вечора не працюватимуть бари і ресторани. Обмеження набудуть чинності в неділю і триватимуть до кінця січня. Карантинні заходи стануть суворішими також у Данії та Швейцарії. Готуються до п'ятої хвилі і в Німеччині. Це означає, маємо припускати, що епідемія, яку ми здатні попередити, призведе до перевантаження наших медзакладів, а особливо реанімацій. Перші симптоми нового штаму можуть нагадувати похмілля, стверджує британський лікар Адам Капута. Радить особливу увагу звертати на сильну слабкість, втому, головний та м'язовий болі, а також неприємне відчуття в горлі. В імперському коледжі Лондона кажуть, ризик повторного зараження штамом омікрон у 5 разів вищий порівняно з дельтою. І нині немає ознак того, що чергове зараження протікатиме легше, ніж попереднє. Марина Біленька, подробиці, телеканал Інтер.
В той час, коли омікрон стрімко шириться, країни, влаштовуючи з вірусом перегони, як можуть, прискорюють вакцинацію. Приміром, німецькі політики, які не раз заявляли, що не запроваджуватимуть обов'язкової імунізації, змінили правила гри і зобов'язали щепитися усіх працівників певних професій. Кого не пустять на роботу без уколу і чи варто боятися дефіциту кадрів? Тетяна Логунова розкаже. Будинок Копійки на заході Німеччини. Уже майже півроку працівники цього та інших подібних закладів можуть приходити на роботу лише за наявності відповідних документів. А саме довідки про повну вакцинацію або свіжого негативного тесту на коронавірус. У нас майже всі вакциновані. Майже всі. Решта приносять ПЛР-тести. Така схема добре працює. Добре, але можна ще краще, вирішив уряд Німеччини. Політики, які неодноразово обіцяли, ніякої примусової імунізації не буде, передумали. Бундестаг, а за ним і Бундесрат, змінили правила гри і запровадили обов'язкове щеплення для певних груп професій. За 571 депутат, проти 80, 38 утрималися. Рішення ухвалене. Нові правила набудуть чинності навесні. До 15 березня усі без винятку працівники клінік, приватних лікарських практик, пологових і будинків опіки повинні пройти повний курс імунізації. Або довести, що вони недавно перехворіли на ковід. Інакше їх відсторонять від роботи. Щоб усі встигли щепитися, уряд тимчасово розширив перелік місць, де можна це зробити. У найближчі кілька місяців ін'єкції дозволять робити не тільки лікарям і працівникам центру вакцинації, а ще й аптекарям, стоматологам і ветеринарам. Рішення уряду в лікарнях і будинках опіки вітають і критикують одночасно. Керівники цих закладів бояться втратити персонал, якого і так бракує. Мова передусім про медсестер, медбратів і доглядальників. Думаю, це рішення демотивує медперсонал. У нас небагато, але разом із тим відсотків 5 медсестер і медбратів мають застереження щодо імунізації. Вони не хочуть щепитися МРНК-препаратами, а хочуть дочекатися вакцини на основі послабленого вірусу. Ми щодня тестуємо наших співробітників, тому вважаю обов'язкову вакцинацію недоцільною. Скептики кажуть, медперсонал, який і так невдоволений низькими зарплатами, почне масово звільнятися. І хворі залишаться без належного догляду. Прихильники нововведення радять поглянути на сусідню Францію, де вже давно запровадили обов'язкову вакцинацію для медичних працівників. Там теж боялися масових звільнень. Утім, цього не сталося. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Від групи крові до контактів родичів. У Дніпрі розробили спеціальні браслети із QR-кодом. Якщо їх власник раптом знепритомніє у громадському місті, перехожі зможуть просканувати аксесуар, викликати швидку чи надати допомогу. Кому в першу чергу видають гаджет і як медики оцінюють новацію, наші кореспонденти розкажуть. Пані Тамарі 68 років. Жінка-алергік. До того ж має хворе серце. Нещодавно мало не знепритомніла в транспорті. Був підвищений тиск у зв'язку з ісемічною хворобою в серці. Отож, для того, щоб максимально убезпечити себе, пані Тамара зголосилася на SOS-браслет. Можна знепритомнити, і тоді він пригодиться. Небайдужі люди підійдуть і допоможуть. SOS-браслет – це гумовий ремінець із QR-кодом. Його видають у територіальному центрі тим, хто має проблеми зі здоров'ям. Цей гаджет має допомогти оперативно ідентифікувати людину в разі, якщо їй раптом стане зле у громадському місці. Тоді будь-хто зможе сканувати QR-код і встановити особу та захворювання людини. Необхідно навести камеру смартфону на QR-код на браслеті. Після цього мені необхідно перейти за посиланням. І потім відображається вся інформація щодо цієї особи та її хронічних захворювань. А ще відображається група крові, наявність алергії, контакти довірених осіб. Міститься прізвище, ім'я по батькові, дата народження та як надати невідкладну допомогу. Таких браслетів потребують саме ті, хто відноситься до категорії ризику. Тобто ті, котрі мають цукровий діабет, якісь тяжкі хронічні захворювання або невиліковні хвороби. У нас також є такі підопічні, тому для них це просто необхідність. Він дозволяє ідентифікувати людину, яка лежить на вулиці і має і перебуває в стані непритомному. Ця ініціатива направлена також, щоб люди не проходили повз.
і не вважали, що людина може бути в стані алкогольного сп'яніння. За попередніми підрахунками соцслужб, щонайменше 15 тисяч дніпрян потребують таких браслетів. Наразі їх отримали тільки 600 жителів міста. Видають цей рятівний аксесуар за ініціативи громадської організації безплатно. Треба лише звернутися до територіального центру і заповнити анкету. Артем Антоненко, Олена Мендалюк, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпро. Афера на крові. США наближається до завершення суду над Елізабет Голмс. Вона заснувала компанію, що обіцяла здійснити революцію в методах дослідження людської крові, але перетворилася на величезну мильну бульбашку. Як жінці вдалося дурити весь світ і що їй за це загрожує, дивіться далі. Елізабет Голмс бездоганно вписувалася в корпоративну культуру Кремнієвої долини. Молода, харизматична, розумна. Вона активно просувала власну розробку. Аналізатор, який лише з краплі крові мав дати вичерпну інформацію про стан здоров'я людини. Гормональні порушення, вірусні інфекції і онкозахворювання. Дівчину називали Стівом Джобсом у спідниці. І вона підігравала образу, носила чорний гольф, говорила низьким голосом. Я хочу зробити в житті щось таке, що раніше було неможливим. Популярність Голмс зростала, мов, на дріжджах. Інвестори вклали в її проект «Теранос» сумарно 900 мільйонів доларів. У раді директорів компанії побували Генрі Кісінджер та колишній очільник Пентагону Джеймс Метіс. Голмс вдалося підписати контракт з великою аптечною мережею, що продавала новаторський медичний сервіс. Статки засновниці сягнули 4,5 мільярдів доларів. Журнал «Тайм» вніс її до списку 100 найвпливовіших жінок світу. Дівчина літала на приватному літаку, влаштовувала дорогі шопінг-тури і зупинялася в елітних готелях. Америка перебувала під чарами псевдовинахідниці 12 років, поки за справу не взявся журналіст Wall Street Journal. Він і довів, що винайдений прилад Едісон – це бутафорська шайтан-машина, не здатна проводити 240 обіцяних тестів, а результати, які вона видає, сумнівні, а часто й небезпечні для пацієнтів. Компанія продавала неправдиву інформацію про ефективність їхніх тестів. І навіть дійшли до того, що використовували застарілу техніку і видавали її результати за свої. Тож вони обманювали і робили це свідомо. Помилка, невдача. Таке серед стартапів буває нерідко. На це робить ставку в суді захист Елізабет Голмс. Справу розглядають у Каліфорнії. На лаві підсудних сама Голмс, а також екс-гендиректор компанії «Теранос» Рамеш Балвані, колишній цивільний чоловік Елізабет. Їх звинувачують у зловживанні довірою вкладників, лікарів та пацієнтів. У разі визнання провини обом загрожує до 20 років ув'язнення. Головне завдання адвокатів – довести, що Елізабет Голмс справді вірила в свою ідею і не намагалася обдурити інвесторів та користувачів. Прокурори впевнені – це афера чистої води. Обидві сторони уже завершили свої виступи у суді. Тож, помилка чи підстава має з'ясувати журі присяжних. Але вже на основі історії Елізабет Голмс пишуть книжки і знімають кіно. Ірина Іванова, Андрій Раман. Подробиці Американське бюро телеканалу «Інтер». Нова підозра у справі про постачання бойових катерів для армії. Йдеться про колишнього високопосадовця Збройних сил, якого саме в ДБР не уточнюють, але стверджують, що він, діючи у змові з правлінням заводу Кузняно-Рибальському, підписав папери про прийняття двох кораблів, а також підробив документи про проведення випробувань. Непрямим власником заводу тоді називали Петра Порошенка. Також у ДБР намагалися викликати на допит самого Порошенка. Уже в іншій справі, пов'язаній з постачанням вугілля з ОРДЛО та фінансуванням тероризму. Але п'ятий президент просто поїхав від слідчих геть, а невдовзі полетів із країни. Працівники ДБР поблизу Верховної Ради намагалися вручити повістку про виклик ще одному народному депутату України. Однак він проігнорував представників правоохоронного органу та поїхав у невідомому напрямку. З метою уникнення маніпуляцій та подальших інформаційних спекуляцій довкола даного кримінального провадження, Державне бюро розслідувань повідомляє, що діє виключно в межах та у спосіб, визначений законодавством, у тому числі щодо виклику високопосадовців та вручення відповідних повідомлень. На передовій знову гучно. Ворог і далі активно б'є забороненими калібрами, а ще скидає гранати з дронів. Серед наших захисників є поранений. Він зараз у лікарні. Медики кажуть, стан бійця задовільний. Більше про те, що відбувається на Донбасі, знає Ігор Лавонок.
Ось такий він, наш український Нью-Йорк. І тут вам не Бродвей. Ходити на деяких вулицях доводиться в окопах. Крайні вулиці селища – це вже передова. Далі окупована Горлівка, і звідти ворог гатить по українських позиціях. Часто застосовує міномети і щодня піхотну зброю. На жаль, і сьогодні не виняток. Раз по раз лунають вибухи. Це більше того, що працював міномет. 82-й міномет зі сторони Терекон. О, це так само був 120-й вже міномет. Противник, скажімо так, в день, в річ стріляють, стараються більше в сутінках або на світанку. Найбільше фронт гуркоче тоді, коли не працюють міжнародні спостерігачі. Та армійці кажуть, це все умовно і раз на раз не випадає. От скільки ми тут перебували, весь час щось гримить. Весь час ми чуємо вибухи. Ворог активізувався, і це посеред дня. Тобто, не зважаючи на те, день це чи ніч, може прилетіти в будь-який момент. А вночі тут ще більше, да? З тієї сторони жодної різниці для них немає. Чи це мирне населення, чи це ми, вони стріляють, стріляють і будуть стріляти. Це сюди ж може злетіти? Так. Ну, в них немає. В них в основному міномети. Ага. Та що ж таке? Це ж рядом. На жаль, бойові дії не минають без втрат. Звістка про загиблого побратима схвилювала бійців. Напередодні в Красногорівці від кулі ворожого снайпера знову загинув наш воїн. 30-річний Станіслав Запорожець із Лисичанська. Такі ситуації на фронті вони бувають. Це треба розуміти, це війна. Але це ніяк не заважає для того, щоб ми продовжили свою роботу. І армійці працюють злагоджено і впевнено. Супротивник теж має втрати. Хлопці кажуть, днями ворожа група намагалася підібратися до цих позицій. Наші військові зустріли їх, як годиться. Ну, ми їх підпустили на метрів 300. Вони дійшли до нас почти. Ми їм відкрили вогонь, вони, я думаю, що попали. А це я ж кажу, коли стріляють в день, це або провокація, явна провокація. Вони стараються вимити нас на конкретну відповідь, щоб потім висвітлити це, як наші агресивні дії. Але ми це вже вивчили, ми на провокації не ведемося. Коли дійсно треба дати відповідь, то, скажімо так, з нами не заржавіють. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». На Львівщині загинув шахтар. Сталося це через обвал породи на глибині понад 0,5 кілометра у копальні «Надія». Чоловіка намагалися врятувати медсестра підземного медпункту, але по дорозі на поверхню гірник помер. У нього залишилася дружина та троє дітей. Причини трагедії нині з'ясовує спеціальна комісія. Батьківщина мати, яка ось-ось паде. Монумент, зведений на честь визволителів Черкас від нацистів в аварійному стані. 10-метровий пам'ятник помітно нахилився настільки, що може геть завалитися. Принаймні, так вважають у міськраді. Там вже призначили низку експертиз, бо 19-тонна скульптура може наробити лиха. Наскільки обґрунтовані побоювання і чи планують обмежити вхід до меморіалу, Станіслав Кухарчук дізнався. Ці свіжі квіти до меморіалу пагорб слави поклали ще 14 грудня, у день визволення міста від нацистів. А от побудували комплекс на честь загиблих воїнів майже через 30-ліття після переможних боїв 43-го. Як і все в країні рад, робили це помпезно і з розмахом. Ще до створення меморіалу пагорб слави і так був найвищою точкою Черкас, але радянські архітектори зробили його ще вищим, насипавши під монумент землі. Тепер сам пагорб разом із 19-тонною бронзовою скульптурою заввишки 20 метрів. Біля його підніжжя захоронені останки понад 3000 вояків. Та природа невблаганна навіть до такого фундаментального комплексу. Краєзнавець Сергій Ганицький показує, як просідає і сповзає на пагорбі ґрунт. Видно, що по тому, як каміння висить, що воно вимивається. Від часу відкриття меморіального комплексу вже минуло майже півстоліття. За останні 20 років на монументі батьківщини оновили хіба вічний вогонь. Спочатку з газового на діодний, потім на штучний, а згодом і його прибрали, розповідає історик. До самого ж монументу руки так і не дійшли. Конструкція створена з певного матеріалу, з металу, який... І погодні умови впливають, да? Тому що, я думаю, постійно такі об'єкти необхідно обстежувати на те, щоб як воно живе. Те, що планували або хотіли, на сьогодні залишається лише в планах.
Зараз навіть неозброєним оком видно, як монумент нахилився. Пан Василь на пагорб приходить часто помилуватися краєвидом. І в те, що пам'ятник упаде, чоловік не вірить. Якщо ніхто не поможе, не впаде. Я так думаю. А допомога потрібна, вирішили в мерії. Секретарю міськради хтось доповів, що пам'ятник уже нахилився на 6 градусів, і той забив на сполох. Щоправда, в комунальному підприємстві, яке опікується меморіалом, явної загрози поки не бачать. Раз уже міська рада прийняла рішення, що треба його обстежити, то ми вже розмістили на обстеження заявку дали і привиділені коштів, це вже на слідуючий рік. Ми тоді обстежать, я зможу тоді точно сказати, є якісь там відхилення чи немає. Наразі міські чиновники радять жителям і гостям міста не хвилюватись. І до висновків обстеження вхід на пагорб Слави не обмежуватимуть. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси. Будинок за шпильку. Уша дівчина обміняла звичайну металеву защіпку для волосся на справжню оселю. Це їй вдалося не одразу, знадобилося 1,5 року та за 20 обмінів, та врешті одержала найцінніше – власний дім. Як їй це вдалося, дізнавалася Марина Біленька. Ця історія розпочалася торік у травні. 30-річна жителька Сан-Франциско Деміс Кіпер написала у своєму блозі, що в неї є шпилька, і вона хотіла б обміняти її на будь-що цінніше. Їй запропонували пару сережок. Я побачила твоє оголошення у Фейсбуці і зрозуміла, що це буде новий популярний рух у мережі, тож одразу відгукнулася і запропонувала дешеві прикраси. За біжутерію Демі одержала набір келихів для Маргарити. Пізніше їх виміняла на пилосос, а його – на сноуборд. Конкретно цей обмін на той момент був найціннішим. Дошка коштувала близько $95, а те, що я отримала, вдвічі більше. Це телевізійна приставка, якою майже не користувалися. Дівчина теж ставала тимчасовим власником пари преміум-навушників, а далі ноутбука і фотоапарата. Останній виміняли на 3 пари кросівок. Аби їх обміняти, каже, знадобилося чимало часу. Суть у тому, що в кожного є та шпилька чи олівець. Усе у цьому світі зараз про гроші, а обмін речами ламає ці стереотипи. Дівчина мінялася за кількома правилами. По-перше, робила це виключно з незнайомцями, використовувала і соцмережі, і онлайн-аукціони. Паралельно надавала своєму проєкту розголосу в соцмережах. За її історією стежили сотні тисяч людей. Ідея таких обмінів не нова. Демі надихнув приклад канадійця Кайла Макдональда. Він був автором проєкту «Одна червона скріпка». Саме цей предмет 15 років тому він поетапно виміняв на власну оселю. Демі мала таку саму мету – ключі від будинку. 1,5 року тривали її обміни, кросівки врешті перетворилися на смартфон, він дав їй автівку, а потім ще одну. І хоч одразу вона здалася ідеальною, я швидко зрозуміла, що вона проблемна. Навіть під машину залізла, щоб упевнитися. Тече червона рідина. Було багато зацікавлених, та коли вони придивлялися до автівки, вже не хотіли мінятися. Та врешті охочий знайшовся. Ще кілька обмінів по тому Демі одержала кольє. Попередній власник заявив, воно з діамантами і коштує $20,000. Однак збрехав, його оцінили у 2000. Та Демі не здалася. Відтоді вона була власником 3 тракторів. Картки абонементу в мексиканський ресторан, де могла рік харчуватися безкоштовно. Врешті одержала житловий трейлер вартістю $40,000. Саме він став останньою сходинкою для досягнення її мети. За нього Демі запропонували ключі від будинку у місті Нешвіл, що у штаті Теннессі. Туди вона планує переїхати разом із чоловіком після Нового року і розпочати ремонт. Марина Біленька, подробиці, телеканал «Інтер». У тому, що дива можливі і їх ніколи не буває забагато, переконалися на Закарпатті. У різних куточках області бачили цілий загін святих Миколаїв. Близько 1,5 сотні чарівників дарували дітям цукерки і віру у казку. Реакцію малечі бачила наша Мар'яна Мартин. Уже майже півгодини учні Вільхівської школи на подвір'ї з нетерпінням чекають гостей. А вони сьогодні тут особливі. І Миколай прийшов, та не один, а 142. Почастували малечу солоденьким, взяли дітей за руки і пустилися у хоровод. Миколай, Миколай, цукерочок. Цього року у Вільхівку
Миколая з Ужгорода приїхали вперше. Кажуть, зустрічали їх по-особливому. Розпочинаємо такий різдвяний час і досить позитивно. Всі мега раді. Знаєте, діти, маючи великі машинки в руках, викидають їх і беруть цю мандаринку від 20 миколаївців, яку їм дає. Да, це ці емоції хороші, які випромінюють діти і миколаївчики також. Парад святих Миколаїв уже традиційний захід. Цього року його влаштовують у 27-ме. Зазвичай чудотворці ходили вулицями Ужгорода, а нині відвідають більше як 10 населених пунктів. Був перший раз хуст, Ужгород уже звик, так, а інші хай побачать це чудове закарпатське дійство. Із піснею йдуть Миколаї вулицями села Заріччя. Миколаю. Дорогою вітають перехожих з перед новорічними святами, частують цукерками. Зі святом! А школярі Нижнього Болотного зустрічають чудотворців піснею. Діти вражені, кажуть, так багато Миколаїв одразу ще не бачили. Ми чекали дуже на Миколайчиків, нам було дуже цікаво, як вони виглядатимуть цього року. Сподобалися? Дуже сподобались, вони дуже красиві. Дітвора вірить у дива, що несе святий Миколай. А чарівники сідають в автобус, щоб здійснити мрії малечі в інших містах та селах Закарпаття. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. Маленьке диво сталося сьогодні в столиці. На Софійській площі у Києві засвятили новорічну ялинку. Зазвичай це робили саме на День Святого Миколая, 19 грудня, але цьогоріч вогники вирішили запалити напередодні свята. Наша Ірина Розова вже все побачила і хоче поділитися враженнями. Засвітилася на цей казковий момент тут разом із нами на Софійській площі очікували сотні людей. Тисячі вогників засвітилися на головній ялинці країни о 6-й. Минулого року ми разом засвітив Миколаєм, запалювали ялинку. Але сьогодні Миколая не буде, він буде завтра, обіцяємо, також приходьте. Буде святий Миколай, можна буде задумати всі бажання. Новорічне 30-метрове дерево прикрашають 20 тисяч іграшок червоного та золотого кольорів. А на вершечку засяяла величезна зірка. А все тому, що тема святкової локації – різдвяна дивоніч, коли народився Ісус Христос. Тож, по колу ялинки встановили всю різдвяну історію. Тут і фігури Ісуса Христа, Божої Матері, Йосипа, пастухів та Янгола. Ми поцікавилися у киян. А чи пам'ятають вони саме цю різдвяну історію? До Марії прийшов Святий Дух, точніше ангел сповістив їй, що в тебе буде свята дитина, що в тебе народиться Ісус. Ісус народився, запалилася зірка, і побачили волхви, і вирушили, так як знали, що це Месія, і треба було його привітати в цьому світі. Колись ялинки не вспівали до народження Ісуса Христа, і зірки засвітили їм дорогу. Зірка зажилася, це як був знак, що народився Ісус Христос, і ну, були Сережа, допомагай. Не пам'ятаю, на жаль. Тож нагадаю, коли Ісус мав народитися, Марія та Йосип подорожували до Віфлієма. Але так багато людей прийшли до міста, що вони не змогли знайти місця, де зупинитися, окрім стайні. Невздовзі народився Ісус і на небі засяяла яскрава зірка. Тим часом Янгол сповістив радісну звістку пастухам, які на полі вартували свою отару. Тож вони поспішили побачити Ісуса, який лежав у яслах. Різдвяна шопка біля київської ялинки стала найбільшою в Європі. Це такий настрій чуда, Різдва вже хочеться. Вже завтра в нас буде свято Святого Миколая. І ну, хоч мені вже 21 рік, але все ж таки хочеться відчути себе підлітком, дитиною. Це захід, який об'єднує усіх людей, які проживають у місті Києва, та і тих, хто приїхав, завітав до Києва, щоб побачити цю ялинку.
Окрім ялинки, сьогодні засвітився увесь центр. На ілюмінацію витратили аж 15 кілометрів гірлянд. Прикрасили Хрещатик, філармонію, мерію, вулицю Богдана Хмельницького та Володимирський спуск. Відкрили на Софійській площі новорічний ярмарок. Працюватиме він до 16 січня. Також на Софійській площі є теплі арт-зони для відпочинку, дитячі атракціони та різні фотозони. Отже, в цілому є на що подивитися. Ірина Розова, Богдан Савруцький, Максим Чеблін. Подробиці телеканал «Інтер». Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Гарного вам вечора та до зустрічі.